Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Український виконавець та лідер гурту Антитіла Тарас Тополя відверто розповів про свої дружні зв'язки у шоу-бізнесі. Він поділився з ким саме з артистів. Він підтримує тісні стосунки. Фронтмен гурту Антитіла висловив віру у спільну мету артистів. За його словами, музиканти навіть готові об'єднатися для досягнення цієї мети. Співак визнає, що боротьба за авторські права об'єднала його з численними Артистами, зокрема, з Валерієм Харчишином, Лама, гуртом ТНМК, Віталієм Кириченко та учасниками GoA. для музикантів. Було важливо, щоб їх не обманювали і чесно виплачували обіцяні гонорари, проте він не вважає їх своїми друзями. Дружба у нас проста і пряма. Ми боремось за авторське право. Я не скажу, що ми дружимо, але є спільнота приятелів і однодумців. А це Лама, Фозі, Фагот, Віталій Кириченко, гурт GoA. У нашій спільноті дуже багато талантів. Новитих і творчих людей нас об'єднує спільна мета, і ми йдемо пліч опліч, підтримуючи один одного у тяжкі часи. Це я можу сказати точно. Поділився музикант. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Також виконавець згадав про свої дружні стосунки з колегами по колективу Сергієм Вусиком, Михайлом Чирком, Дмитром Жолудем та Дмитром Водовозовим. Крім того, він вважає своїм приятелем співака Олександра Пономарьова. До слова, виконавець вважає, що в Україні не Існує поняття шоу-бізнесу, за його словами. Ця індустрія просідає. Український шоу-бізнес завжди треба в лапках писати, тому що це не шоу і не бізнес. Це що попало, щоб це був шоу-бізнес, має бути індустрія, а її немає. А з війною, тим паче, є шоу-бізнес у США, зазначив музикант. Нагадаємо, Тарас Тополя, крім своєї музичної кар'єри, також має досвід військової служби. На передовій разом з іншими учасниками гурту Антитіла він провів близько семи місяців у серпні 2022 року їх перевели з Харківської області до Києва. Після цього гурт активно займався створенням нових пісень та проводив гастрольні виступи по всій Україні. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємось.